Віртуальна виставка Space Baba. Над таким проєктом працюють учасники однієї з команд хакатону NASA Space App Challenge Дніпро. Планують презентувати дніпровську колекцію кам'яних баб, розказує учасник Кирило. У вигляді віртуальної 3D-виставки це пов'язано з тим, що в Україні війна, а людям потрібно якось культурно розвиватися. І відвідати музей поки що неможливо, тому що всі експонати знаходяться у надійних сховищах. Міжнародний хакатон NASA Space App Challenge почався вранці 1 жовтня. Тут зібралися люди, які виконують завдання від космічної агенції. Учасники заповнюють заявку та створюють демо-презентацію свого проєкту. На це в них 48 годин. У командах – до 6 людей. Проєкт у нас сьогодні – це візуалізація даних Землі. Що ми робимо? Ми зараз працюємо над концептом того, які саме дані про Землю і як ми хочемо розповісти користувачам і відкрити нашу планету з тих сторін, які в простих сервісах, які популярні, не відкриті дані. Ця команда планує створити космічну клумбу, розповідає учасник Микола. Сам він еколог. Ми зрозуміли, як це можна імплементувати цю науку в космос, космічні розробки. Наприклад, якщо ми плануємо колонізувати інші планети, як можна на них вирощувати рослини, вирощувати якісь продукти харчування для того, щоб мати можливість жити на цій планеті. 14-річний Кирило в хакатоні бере участь не вперше. Каже, з дитинства захоплюється космічною тематикою. Цікаво працювати в командах, щось розробляти. Це як брейншторм. 2 роки минулих я працював у зарубіжних командах з ковід-тематики та з тема про застосунок, який буде контролювати тиск космонавта, життєдіяльність його у космосі. До всесвітнього хакатону Дніпро приєднався вже 6-й рік поспіль. Більшість команд працюють онлайн. Долучилися люди з усієї країни, більше 170 учасників. Організатор заходу в Дніпрі – громадська організація «Асоціація «Ноосфера». Учасники обирають одне завдання, загалом їх більше 20. NASA надає усі дані, які мають бути використані у цій задачі. Власне, для чого NASA проводить такі події? У них є певні, можна так сказати, завдання, які стоять перед ними, і вони хочуть побачити якийсь, можна так сказати, свіжий взгляд зі сторони. Тому вони проводять цей хакатон, щоб побачити, як можна вирішити ці завдання інакше. І закликають космічних ентузіастів з усього світу долучитися до вирішення їхніх завдань. Переможців оберуть представники NASA. Вони матимуть змогу відвідати офіс компанії та побачити запуск ракети. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.